Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». Не втомлюємося вам бажати доброго та файного ранку. І будемо говорити про дитячу літературу, перекладацьку справу з гостем, який вже завітав до нас. Про дитячу літературу, так. Перекладацьку справу. І не тільки. Повернулися ми у цю студію вже, знову ж таки, не самі. У нас в гостях кандидат біологічних наук, біохімік. І, ну, я не можу сказати, що на додачу, бо це рівноцінно. Перекладач Володимир Чернишенко. Володимир, доброго ранку. Добрий ранок. Спасибі, що у цей ранковий час виділили трішечки свого часу. Дякуємо. Знаємо, що ви в Тернополі в гостях, так? Ви приїхали по справах. Так, в ці дні у Тернополі відбувається всеукраїнський біохімічний з'їзд, тому у вас дуже багато біохіміків на вулицях, будьте пильні. Ви маєте на увазі, що потрібно боятися біохіміків? Чи ні, що? Потрібно зважати на них, тому що біохіміків справді приїхало з усієї України, найбільше з Києва, із Львова, з Івано-Франківська, із-за кордону. У Тернопільському медичному університеті відбувається така знакова подія для всіх біохіміків. Минулого разу з'їзд був 3 роки тому, і зараз от цей конгрес зібрав найкращих представників біохімічної науки з усієї України. Окрім біохімічного конгресу, я хочу так, про біохімічний конгрес ще запитати. Ми про це обов'язково поговоримо, але я хочу запитати про ту подію, яка відбувалася вчора у одній з бібліотек міста Тернополя. Розкажіть детальніше, що відбувалося, що цікавого могли почути, побачити? Ну, в той час, як я повинен був сидіти на секції і слухати чергову доповідь, так, я потрапив якимось незбагненним чином у бібліотеку, туди саме прийшли діти третєкласники, і ми з ними розповідали казки, тому що у мене є таке заняття, таке хобі чи така інша робота, переклад книжок. І одна із цих книжок – це книжка Рюдьярда Кіплінга «Як написали найпершого листа». Це історія про первісний світ, так? І ми з дітьми, власне, гралися в цей первісний світ. Як і герої цієї книжки, ми вигадували абетку, навчалися табу і грали на уявних барабанах. Як це все відбувалося? Яка загальна атмосфера і які ваші враження від того? Ну, розумієте, коли до дітей приходить хтось новий, вони спочатку думають, що та, то треба, значить, зараз сісти, склавши ручки чемно, да, слухати, що буде дядя говорити, і це буде тривати 40 хвилин. Ми з ними зробили такий чудовий інтерактив, тому що Кіплінг був вигадником, він сам дуже любив розповідати казки дітям. Він в себе вдома збирав цілі аудиторії сусідів, він химерно перевдягався, він розповідав їм свої власні історії про те, звідки у носорога така шкіра, чому у слоненяти довгий ніс, звідки у леопарда плями, ну а ми вигадували абетку. Ви ж не знаєте, звідки взялися літери, правда? Ну, чесно кажучи, ні. Ось бачите, я вам розповім, от якщо ви, от скажіть, будь ласка, «о». О, а тепер подивіться одне на одного, коли ви говорите «о». Ну, це доволі кумедно. Так, ваш рот округлений, ніби буква «о», правда? Значить, намалюємо яйце, так, і це буде буква «о». А коли ви говорите «м», да, то ви стискаєте вуста, ось так, розумієте? І це схоже на букву «м», розумієте? Ну, от щось схоже. Моє. Це таке так. Я хочу розпитати про особливості саме цієї книги, так, і про особливості перекладу цієї книги, тому що поза ефіром ви сказали, зокрема, те, що мова Кіплінга, вона доволі багата. Відповідно, що і перекладати такі книги трішечки важче. Скільки часу перекладали саме цю книжку? І які складнощі були під час перекладу? Якщо це складнощі, чи це якісь особливості просто? Це чисто задоволення. Справа в тому, що Кіплінг народився більше як 150 років тому. Тобто він писав не так, як зараз пишуть сучасні англійські автори. Мені теж доводилося працювати. Сучасні англійські автори пишуть simple English, тобто простою англійською мовою, яка дуже легко читається, практично якась базової підготовки. Не потрібно якихось особливих знань, аби розуміти, про що пише автор. Так? Ну, власне так. А тут Кіплінг володів блискуче англійською мовою. Кіплінг зростав на традиціях англійської літератури. І водночас він, наскільки він народився в Індії, він дуже добре знав казки індійські, оці всі
славетні казки. І він це все поєднував в такий мікс, і його мова непроста, але водночас вона густа і насичена сенсами. Тобто він писав просто ідеальний казкар. І коли ти перекладаєш зараз, то ти розумієш, що власне ти можеш в українській мові знайти там прямі відповідники того, що робив Кіплінг, можеш так пофантазувати. Але це ж треба, щоб читалося сучасними дітьми. Так? Тому намагаєшся шукати такий баланс, і от ідеш по цьому канату від початку книжки до кінця, та кілька разів хлюпирськаєшся десь у болото, яке там внизу. Але зрештою виходить такий цікавий продукт, як ця книжка. Для більшого розуміння, чи можна Редьярда Кіплінга провести якусь паралель з українськими казкарями, щоб було більш зрозуміло, до кого можна прирівняти? Чи немає в українській? Я думаю, що немає у світовій літературі, чесно кажучи, такого казкаря, як Кіплінг. Тому що його казки, українською найвідоміший переклад «Як і чому», англійською «Just So Stories». Mm-hmm. Це практично за вигадкою, за цим гумором, за духом, за стилем. Це такий, знаєте, практично еталон. Тому мені пощастило, що ми змогли працювати. І одразу ж таке питання. Чому саме Кіплінг? Ми вже також трішечки розвідали, чому саме. Ваш особисто фаворит? Справа в тім, що Кіплінг... По-перше, це Нобелівський лауреат, і, по-друге, він дуже гарно пише. А по-третє, насправді, з величезної спадщини Кіплінга українською перекладено не так і багато. Тобто, дитячі історії перекладалися весь час. До речі, найперший переклад Кіплінга українською – 1899 рік в віснику Наукового товариства Шевченка у Львові. Тобто працювали постійно перекладачі, та працювали дуже талановиті перекладачі. Але ви розумієте, це 20-те століття, яке таким катком пройшлося по нашій землі. І кожного разу, коли здавалося, до Першої світової війни, після відміни цих всіх указів Російської імперії, в Києві почали друкувати досить багато Кіплінга. І оповідання вийшли, казки. А потім усе принишкло, а після Другої світової війни взагалі на Кіплінга було накладено таке собі табу. Угу. Так? Тому що можна було видавати, і всі чудово читали Мауглі, ці самі казки читали, так? Але, скажімо, поезія Кіплінга взагалі не можна було ні перекладати, ні видавати. Це можна скидати на те, що важко було його перекладати? Розумієте, Російська імперія, Британська імперія. Ага. Та Радянський Союз як спадкоємець цієї імперії, і Британська імперія – це цивілізований світ, Радянський Союз, розумієте? І Кіплінг – яскравий представник оцього цивілізованого світу, та, от цієї британської культури. Так? А російські історіографи, літературознавці так і писали там в передмовах до його видань. Це вершина ворожого нам імперіалістичного мистецтва. Так. А звичайно, що українською так само, оскільки українці завжди мали тенденцію до ухилів від радянської парадигми, то зрозуміло, що небезпечно було перекладати Кіплінга українською. Скажімо, ви знаєте вірш Кіплінга «If», найвідоміший вірш, улюблений вірш усіх англійців, українською мовою це «якщо», або «синові». Його переклав Василь Стус. Василь Стус його переклав, знаходячись в ув'язненні. Євген Сверстюк його теж перекладав, знаходячись в ув'язненні. Дмитро Паламарчук його перекладав, знаходячись у тюрмі. Трійко перекладаючи. Четверо. Святослав Караванський так само перекладав цей вірш Кіплінга, знаходячись у ув'язненні в радянський час. Тобто це про щось говорить, як на мене, тому що ми плавно від дитячої літератури до дорослої. Перейшли до дорослої, так. Ця от ідея справжньої сильної людини, яка протистоїть в чомусь системі, так, вона у Кіплінга надзвичайно сильна, і вона почала промовляти і до українських перекладачів. Але віршів не було більше, тому що оці от
поодинокі згадки. Та найперша взагалі добірка віршів Кіплінга українською – це кінець 80-х років, а книжка вийшла вже в 2009-му, наша перша, яку ми зібрали там з усього. І мої переклади там частково увійшли. Оце от в мене зараз в руках серія таких збірок віршованих перекладів. Книга одного вірша. Книга одного вірша, так. Це було перекладено в один період, чи це робота така поступова, якась можна сказати? Це в основному ці вірші перекладені після 2014 року, але тут є переклад Василя Стуса, про який я говорив, який називається «Синові». А решта – то мої переклади, вони з'явилися після 2014 року. Розумієте, для того, щоб перекладати Кіплінга і вірші, і прозу, потрібно мати певний якийсь досвід, якийсь чуттєвий досвід насамперед, так? А у Кіплінга є величезний масив військових віршів. От я хотів сказати, наголосити на тому, що на кожній палітурці є зображення тим чи іншим способом пов'язане якось із військовою тематикою. Так, тому що ці вірші пов'язані з військовою тематикою, і, на жаль, так сталося, що, ну, якось я і в 2014 році відчув оцей страх чи оцей тягар, та, який на людину, яка навіть і не воює. Це стало тою емоційною складовою. Ось тим, так, так. І я раптом я зумів перекладати уже військові вірші Кіплінга, краще б я їх так і ніколи і не перекладав насправді. Тому що вони, ну, вони талановиті, вони прекрасно написані, але вони страшні насправді. Тому що вони відображають реальність? Тому що Кіплінг дуже добре знав реальність і побуту військових, і дуже добре знав і самі військові дії. Він був військовим кореспондентом у Британській Індії. Тобто Індія, Пакистан, ці всі колоніальні війни, він це все бачив на власні очі. І Кіплінг, до речі, був одним з найперших військових волонтерів. Тобто він організував, ну це вже довга історія, ми в 2014 році трошки повторили, якраз за допомогою цих книжечок. Зараз вони майже не продаються, але на початках з кожної книжки 5 гривень йшло родині загиблого, та загиблого українського військового вже в нашій війні. І ви розумієте, коли от читаєш ті вірші Кіплінга, і читаєш переклад, і люди бачать переклад, кажуть, це точно було 1899 року написано. Настільки близько, настільки реально близько, в наш час. Так. Ну ось «Хлопчина незухвалий», наприклад, вірш. Так? Mm-hmm. Це вірш, яким Кіплінг започаткував збір коштів для британських військових. Він, скільки спілкувався з солдатами, він знайшов, ну, він звернув увагу, що просто людям, які воюють, їм бракує найнеобхіднішого. Їм бракує мила, цигарок, там ще чого, і чистої білизни. І він написав цей вірш, що давайте так чинити, щоб коли прийде назад, не прийшлось нам опускати голови. Бо тримав начальник місце, поки він тримав приклад, а про жінку дбали друзі, я та ви. Він хлопчина не зухвалий, він би, може, й не спитав, але раптом запитають його діти – чому вони пішли з торбами, доки тато воював? Тож потрібно побратими нам платити. Тобто це коли прозвучало у 2014 році, а київський рок-музикант Сергій Василюк записав про це пісню, яка так і називається «Хлопчина незухвалий», то це стало певним, я не знаю, от уявіть собі, 100 років паузи, так, між цим віршем, і він через 100 років збирає гроші для військового. Ну от, тут, даруйте, я переб'ю. Друже, кинь-но до кашкета, бодай трішечки лаве для людини, що у формі йде на схід. У Кіплінга був південь, визнаю, але справді мені треба було схід. Мені треба зрозуміло. Було схід. Тобто тут же перенесено на наші. Так. Я просто розумієте, коли цей перекладається вірш, ти бачиш і ти пропускаєш його через себе. Тобто, так, звичайно, якщо ти перекладач, маєш певний рівень, то ти можеш чисто механічно, так, ти перекладаєш. Але коли воно входить в тебе, так, і воно виходить перетвореним, ти залишаєш там ще частинку того себе. Всього, що... Тим більше, що ми спочатку, з самого початку з колегами з видавництва намагалися, задумували такий волонтерський проєкт. Треба сказати, що він вдався, ми цими книжечками більше 20 тисяч гривень зібрали. Кіплінг зібрав, правда, чверть мільйона фунтів, але я думаю, що для однієї родини 20 тисяч це теж було хоч якась невеличка підтримка. А і враховуючи те, що це книжками зароблено, ну,
Якщо повернутися все ж таки до дитячої літератури, бо бачимо, що бо ефірний... Бо з неї все починається. Так, з неї все починається, направду, і ефірний час у нас вже добігає до свого завершення. Не можу не помітити яскраві, кольорові, барвисті ілюстрації. Так, хто ілюстратор цієї книжки? Ну, ілюстратор унікальний, я радий, що ви запитали. Це Володя Штанко, киянин. Він... У нього величезний творчий доробок, і я дуже радий, що вдалося його запалити оцією серією Кіплінга. Найперша була його дипломна робота. Але це перша ваша співпраця? Так. Ми почали з ним з Кіплінга і плануємо, що таких книжечок цієї серії буде ну, до десятка, якщо все буде гаразд. Володя, правда, про це ще не знає. Зараз є три книжки, так, саме про Тафі Тегумая, печерних людей, про вигадування абетки, про написання листа, про табу. Mm-hmm. Ось і ну це просто це світового рівня, тому що ми підтримуємо зв'язок із Кіплінгівським товариством Великобританії, і наші новинки ми туди їм відправляємо. Mm-hmm. Коли вони побачили ці книжки, вони сказали: вау, а в нас англійської такого нема. Круто. Так що можливо, ми сказали: окей, друзі, купуйте. І це мотивує зрештою, так, до наступних співпраць. Я насправді задивилася на ілюстрації і заслухалася вашою так розповіддю, і ми надзвичайно раді, що ви сьогодні до нас завітали. Дякуємо, що знайшли час для файного ранку. Дорогі глядачам, хочу нагадати, що в гостях сьогодні у нас, я вже навіть не знаю, чи правильно казати, біохімік і кандидат біологічних наук, чи все ж таки людина з ну, глиба перекладацького, ну, неправильно взагалі так говорити, але все ж таки Володимир Чернишенко, кандидат біологічних наук, біохімік і перекладач у нас в гостях. Дякуємо, пане Володимире, що були сьогодні разом з нами. Дякуємо за таку гарну розмову, за спілкування. Файний ранок триває, друзі, ми продовжуємо мовити для вас у середу 2 жовтня.